У цій кімнаті, а далі собі. Да? На вараді стала, яка не бувала, на тверде позі знаясна, світлом засіяла, де Христос родився, здівило потися, як чоловік пилина. Ангели співають, славу воскрещають, на небесах і на землі метро поживають, дай нам мирно жити, тобі я годити, а по смерті серцем твоїм во вік віком жити. На щастя, на здоров'я. На щастя, на здоров'я. Щоб ви дотікали. Віносіт, кубасу, бо я хату рознесу. Ой, дякуємо за коляду. Тільки кажи, ну, гроші давай. Гроші. Гроші. Цей гати, Рома, ти зараз йди в другій хати, там на другому поверсі для гати, так як вона лише одна. На, дякую. Тримай. Да, я знаю. Чи ти гроші хоч? Гроші хоч? Гроші. Так, ви мені лишите фотоапарат. Чого? Фотографії робити. Кому? Чекай, чекай. Давай, я щас фоточку зробити. Ну так, стоп. Зараз класно зробити. Фоточку ще. О, так, отлично.